Засудили до 15 років за співпрацю з окупантами. Шевченківський районний суд Чернівців визнав винними двох мешканців Херсонщини, які під час окупації допомагали російській владі. Зокрема, перший засуджений у вересні 2022 року очолив так звану Раду молоді та активно допомагав проводити псевдореферендуми щодо приєднання України до Російської Федерації. Не вдалося уникнути правосуддя і екс-начальнику ЖКГ області. Після захоплення регіону окупантам він одразу погодився допомагати новим господарям. Обох зрадників розшукують для притягнення до відповідальності. Після звільнення Херсонщини силами оборони України обоє зрадників накивали п'ятами і тепер переховуються на тимчасово окупованій території. Але співробітники СБУ знають місце їхнього перебування та проводять комплексні заходи для притягнення до визначеної судом відповідальності.